Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі рубрика «Состолока». Щодня ми продовжуємо запрошувати в нашу студію гостей, які впливають на життєдіяльність Кам'янця-Подільського та Кам'янець-Подільського району. І сьогодні ми продовжуємо наше спілкування з лікарем, з дитячим лікарем-психіатром, з Лілією Сергіївною Масловською. Ми поговорили вже з вами минулого разу і про дитячі тривоги, і про стрес, про панічні атаки. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову, і розпочати я би хотів з такого питання. Зараз багато все-таки переселенців на території Кам'янеччини, і взагалі зараз по всій Україні вимушено переселених осіб дуже багато, і більшість з них, ну, можливо, і не більшість, але багато з них дійсно пережили дуже страшні події, і ці люди настільки замкнулись в собі, що вони просто не можуть звернутися до психолога, до психіатра. Скажіть, що ми можемо порадити людям, як ми можемо їх направити на такий шлях, щоб вони не боялися звертатися до психолога? Це дійсно так відбувається, тому що стан стресу і показати свою слабкість, багато людей вважає, що це ніби образливо, можливо, комусь гірше, а я буду займати чийсь час. Це один варіант. Другий варіант, який може бути у них, це просто не знаю, куди йти. І третє, я просто не впевнений, чи мені це потрібно. Я ніби справляюся сам. Пам'ятаєте, ми минулі наші зустрічі говорили, що має пройти час. Так от, оцей самий час, він зазвичай місяць. І от тоді через місяць вони вже розуміють самі, що треба йти. В цей місяць єдине, що ми можемо зробити, достукатися дуже важко. Вони не сприймають, з одної сторони, нашу просьбу про те, що зверніться до психолога, поговоріть з психологом. Тому що вони ще переживають, вони ще перебувають в тій ситуації, вони не можуть її відпустити і вони не можуть поки що прийняти нову ситуацію. Проходить місяць, проходить усвідомлення, і далі вони вже починають розуміти, де їм потрібна допомога. Дуже часто вони отримують цю допомогу через своїх дітей. Тому що, бачачи проблеми з дитиною, вони звертаються до лікаря, в розмові там з лікарем, вони отримують відповідну пораду для себе. Друге, що багато цих людей, вони отримують допомогу, на нашу думку, може не кваліфіковану допомогу, але від тих людей, хто є поряд, хто їх прихистив, хто їх погодував, хто з ними поговорив, хто просто їх обійняв, хто просто до них усміхнувся, хто просто погладив легенько по плечу, або просто сказав, та приходьте посидити біля нас, давайте ми там разом щось подивимося. Давайте, якщо хочете, допоможіть там нам на кухні, тому що вони групуються, у нас є пункти розміщення. І просто приходять працівники і кажуть, може хтось хоче допомогти. От через це вони починають виходити з того стану, через ту звичну роботу, яку вони починають робити. Тому вони цю допомогу отримують. Просто, можливо, комусь цієї допомоги якраз хватає. А тим, хто не хватає, вони ще до нас прийдуть. Ну, все-таки так, психологія – це все-таки те, що відбувається в голові. Тобто, якщо людину відволікти від проблем і все-таки направити її в друге русло, це вже буде частиною допомоги. А скажіть, а як взагалі от люди, які дійсно пережили такий стрес, от діти їхні пережили такий стрес, як війна, наскільки батьки все-таки пам'ятають, ну, можливо, не зовсім коректно, але пам'ятають про дітей, що от дивитися за цим, чи немає стресу в дитини, чи немає тривоги, панічної атаки, якщо вони самі буквально от пережили те саме? Ви розумієте, інстинкти нікуди не діваються. Наприклад, може наша критика в деякий момент дати збій, може наша емоційність дати в якийсь момент збій, але, ви розумієте, інстинкти лишаються завжди. І інстинкт мами доглядати за дитиною, він нікуди не дінеться, якщо мама в даний момент все-таки критична, а не психічно хвора. Коли мама психічно хвора, от там цей інстинкт не працює. Там вже потрібна допомога, тому що в нас ж приїжджають не лише здорові, які були раніше, а ті, які мали певні проблеми. В тих випадках потрібно ті, хто є поряд, щоб слідкували за дітьми. Не завжди ж одна мама з дитиною, завжди хтось є ще. Або якась подруга, або якась знайома, або якийсь родич. Або навіть коли вони приїхали і розмістилися, люди чужі, які є поряд, бачать, що мама просто не звертає увагу на дитину. Тобто це їх насторожує. Вони можуть їй зробити зауваження. А далі, якщо вже бачачи, що мама дійсно не може надавати такий догляд, вони будуть шукати допомоги. Вони звернуться на всіх пунктах практично для переміщених осіб є медпрацівники.
майже в кожній школі, садочку, де є ці люди розміщені, у нас у місті є медсестри, грамотні медсестри, які працюють з дітьми все життя. Тобто це бувші шкільні медсестри, які знають психологію дітей. Це може прибігти дитина сама та попросити допомогу або щось сказати. І тоді обов'язково звернеться увага. Немає так, щоб когось пропустили. Якщо це ситуація, давайте говорити так, по дорозі проходить, то все рівно ті люди, які поряд, або ті волонтери, які є поряд, вони теж звернуть на це увагу. Тобто воно кидається в очі всім, хто є поряд. Ну, інстинкти материнські ще ніхто не ніхто ще не відмінив. Якщо плита гаряча, значить вона гаряча. Значить вона пече. Скажіть, ви володієте технікою гіпнозу? Ні. Ви знаєте, я ніколи цим не займалася, і я не спеціаліст у цьому. Це, напевне, досить мало спеціалістів є, таких хороших, грамотних, дійсно, які працюють з гіпнозом. А скажіть, чи можна за допомогою гіпнозу допомогти людині з амнезією, викликаною психологічною травмою, згадати те, що вона забула? І взагалі, от основне питання, чи варто оживляти ці спогади? Наукова література це описує, що можливо з допомогою гіпнозу добратися до психотравмуючої ситуації, і людина наново переживає цю реакцію, і тоді ми бачимо результати, які є. Но це, я ще раз говорю, це те, що написано науково. Сама в такій ситуації ніколи не була, тому сказати з власного досвіду не можу. Чи варто оживляти? Скажу вам так, напевне, що кожен з тих, хто звертається до лікаря, який володіє гіпнозом, приймає це рішення для себе сам. Я не думаю, що всі хочуть вернутися в ту ситуацію і її пережити. Або якщо ця ситуація амнезувалася, і далі людина соціалізувалася, і це не мішає її подальшому життю, якщо це не мішає її нормальному спілкуванню, получати задоволення від життя, то, напевно, вертатися не потрібно. Якщо в людини ці спогади періодично прориваються, і вони її десоціалізують, якщо вони не дають їй нормально, якщо це молода людина, створити сім'ю, якщо це людина, яка втратила дитину, не може працювати далі з дітьми, і вона далі поглиблюється в порушення психічну хворобу, давайте говорити так. В тому випадку, можливо, вона хоче ці спомини відновити, щоб пережити і як вигляді стресу вийти з цієї ситуації. Тому я кажу, це рішення приймає кожен для себе сам. Днями весь світ облетіли світлини про шестирічного хлопчика, маму якого вбили в нього на очах. І він написав мамі листа, зворушливого листа, що буде пам'ятати її все своє життя, і побажав їй щастя на небесах. Але все-таки дитяча психіка може далі подавляти такі ситуації. Якщо дійсно це настільки важко було все одно перенести, психіка може подавляти це і може залишитись як амнезія. І от, чи зараз багато дітей є з амнезією? От якраз в цей воєнний час. І знову ж скажу, з свого досвіду, з тим, що я стикнулася в цей період, випадків як такої амнезії я не бачила. Вона може виникнути або зразу, якщо вона виникає гостро. Тобто це має бути дуже значна психотравма, настільки значна, яка блокує всі інші процеси. Дитяча психіка є дуже лабільна. І одні процеси вона може блокувати, але другі процеси залишаться. Вона може ці процеси заблокувати не повністю. Вона може стерти сам такий жахітливий епізод, але внутрішнє відчуття отої ситуації, воно може залишитися. Ну, я поки що цього не бачила, ще не зустрічала. Можливо, просто не попали до нас ці діти, можливо, ще попадуть. Краще, щоб не попадали. Можливо, вони попадуть в поле зору когось інших лікарів. В літературі теж, за скільки років я працюю, дуже мало описано таких випадків, тому що в європейських країнах війна не велася, європейська наука цим не займалася. Американці теж давно не воювали на своїй території, вони теж з цим не зустрічалися. Якщо брати тих людей, які пережили війну, це далекий схід. Ті, хто попали в поле зору, ну я теж не зустрічала, щоб описувалися випадки амнезії серед дітей. Або не попали в поле зору лікарів, або, можливо, зустрічаються настільки рідко, що це не описується. А скажіть,
На рахунок от, після таких стресових подій, чи може дитина, чи може доросла людина збожеволіти через те, що вона побачила, і чи на це має бути якась певна спадковість, чи це може виникнути якраз через гострий стрес, через гостру стресову ситуацію? Гострий стрес, він може дати збій психіки і відрив від реальності. Ото, що ми говоримо, що збожеволіли. Не так часто це відбувається. Можливо, в цих людей все-таки лабільність психіки настільки, настільки висока, що вони не можуть пережити важку психотравмуючу ситуацію. Що ми маємо під важкою психотравмуючою? Це жахливі кадри, наприклад, ті, які ми бачимо після бомбардувань. Це іменно загибель людей. Там, де дуже криваві, там, де є, навіть важко говорити про те, де просто частини людських тіл. Тобто це не кожен може пережити. І от, можливо, в тих, у кого дуже лабільна психіка, ті, хто мають страхи і до того мали, можливо, в них такий збій може бути. Це може бути зґвалтування. Це теж може бути, тому що такі випадки описуються, коли люди не могли вернутися назад в нормальний стан після пережиття важких психотравмуючих ситуацій. Пані Лілі, чому деякі діти вчиняють самогубство? Це психічне відхилення, чи повністю здорова дитина теж може накласти на себе руки? Якщо проаналізувати з власного досвіду і з того, що описується в літературі, абсолютно здорова дитина може в якийсь певний момент теж спробувати суїцид. Що до цього приводить? Та, звичайно, гостра реакція образи. Тобто дитина з нормальною психікою, дитина була завжди контрольована, дитина гарно вчиться, дитина не конфліктна, дитина нормально себе в колективі почуває, нормально з батьками почуває. Але якийсь момент, тобто гостра, високої сили, психотравмуюча ситуація може дати поштовх до самогубства. Навіть абсолютно здорових дітей. В більшості випадків самогубство в підлітковому віці – це є або наслідування когось чи чогось, або як спроба привернути до себе увагу, або як спроба знайти вихід з тої ситуації, з якої своїм дитячим розумом вона не може знайти виходу. Тому що не вистачає життєвого досвіду, не вистачає критики, не вистачає того, хто підскаже, порадить. В більшості випадків це все-таки діти, які мають недостатній зв'язок з батьками і недостатній ступінь довіри до батьків. От вони більш схильні до самогубства. Далі це ті, які діють під впливом когось або чогось. Когось – це друзі, це такі групування однолітків, різні групування, в соцмережах групування, за інтересами вони шукають один одного. Це ті діти, які мають акцентуації рис характеру, тобто це ще не хвороба, але це вже є тип, який вибиває їх в якійсь мірі соціуму. Це діти, які не можуть себе реалізувати в даному колективі. Вони шукають той колектив, де вони можуть себе реалізувати. І в тому колективі, якщо це позитивний колектив, вони можуть себе реалізувати як особистість зовсім в іншому колективі. Якщо це негативний колектив, вони можуть себе так само реалізувати в негативному колективі, якщо він їм близький по духу. Тому оточення, яке є, і сім'я, наскільки вона може контролювати, вони можуть сформувати суїцидальну поведінку. Ну і зараз все більше в світі ширяться такі групи серед підлітків, як «Синій кит». Це групи, які штовхають дітей на самогубство. А як зрозуміти, що дитина потрапила в таку групу, і як вберегти від такої групи, і як побачити, що є певна залежність? Бачите, ми весь час говоримо про довіру батьків. Якщо довіра є до батьків, батьки знають, що дитина їхня дивиться в соцмережах. Батьки знають, хто в неї друзі. Батьки вже орієнтуються, що можна очікувати від своєї дитини. І коли вони бачать поведінка, чи дитина замкнулася, чи дитина почала грубити, чи дитина от самперед, це зміна звичайної поведінки.
Вони звертають увагу і починають достукуватися. Скажи, що не так, давай попробуємо розібратися. В тебе є проблема, може хочеш зі мною поговорити, а може ти хочеш поговорити з кимось іншим, може ти підійдеш з вчителем поговорити, може ти з психологом поговориш, може ти поговориш з подружкою, ми з нею поговоримо, вона зрозуміє тебе краще. В цьому випадку батьки замічають, що щось не так, і вони починають шукати ці шляхи. І самперед батьки звертають увагу дійсно на те, де дитина проводить їхній час, в яких соцмережах. І вони вже тоді можуть зрозуміти, що дитину кудись втягнуло, тому що міняється поведінка, міняється характер дитини, міняється взагалі її відношення до життя, до обов'язків своїх, до рідних, до близьких, до друзів, до вчителів, до оточення. Вона вибивається з кола свого оточення. І оце вже насторожує. В нас ж є не лише ті групи, де вони готують самогубство. В нас є групи, де вони вчаться, як нанести собі пошкодження для того, щоб відчути якісь емоції. Ті емоції, які їм, наприклад, в даний момент сплощені або не такі яскраві. Тобто, отут ж ми ж говорили з вами про депресії. Оці масковані депресії в підлітковому віці. Дитина не розуміє. Це не така депресія, як у дорослого, де він каже, поможіть мені, мені отут зле, мене тисне, зробіть щось. Тобто людина благає про допомогу. Або людина лежить і каже, я нічого не можу, візіть куди завгодно, робіть що завгодно. Це депресія. В дитини це так не відбувається. В дитини відбувається це по-іншому. В дитини я щось відчуваю. От мені некомфортно, мені зле. Що ти відчуваєш? Знаєте, ніби пустота в душі. Ніби я не я, ніби я нереальний, ніби я дивлюся на себе зі сторони. У мене таке враження, що в мене пропали всі емоції. От зачастую вони кажуть, у мене пропали всі емоції, я себе не відчуваю в реальності. І от ти тоді розумієш, що це, скоріше всього, йде депресивний розлад. І от щоб відчути себе в реальності, от в цих соціальних групах, вони знаходять таких же ж самих, хто описує свій стан, і це вже рідна душа, яка тебе розуміє. Мама тебе не розуміє, вчитель тебе не розуміє. Ну як? Ти молодий, веселий, щасливий, в тебе є все. Чого тобі не вистачає? Як ти можеш себе не відчувати? Як ти кажеш, що ти нереальний, як ти от сидиш біля мене? Тобто для оточення це не зрозуміло. Це зрозуміло для психолога і психіатра. Але поки батьки зрозуміють і відправлять дитину до лікаря, вони починають, знаєте, як конфлікт. Та подумай, та не може такого бути, та постарайся. Та що ти тут видумуєш? Тобто це як така твоя, ну, якась забаганка. Або це в тебе нема чим зайнятися, а ти морочиш голову. Так. Тобто відмовка така. І вони починають наводити самопошкодження. Тобто от що на даний момент зросло більше навіть, чим суїцидів, це самопошкоджуюча поведінка. Для чого ти це робиш? Коли я це роблю, я бачу і відчуваю, що я живий, я відчуваю біль. Тобто я хочу відчути емоції, хоч якісь, бодай біль. Але я хочу їх відчути. Ну тут, я не знаю, мені здається, що от вся ця історія, вся ця ситуація, це все-таки, ну, чи я просто правильно розумію. Це основна проблема, це, здається, в сім'ї. Це все-таки десь батьки не допрацьовують або взагалі не працюють над дитиною, або, ну, я не можу по-другому пояснити. Тому що я просто сам дуже багато дивлюся за малим своїм. І от в нас просто була така ситуація, коли я раз йому він сказав, кажу, що от він щось наклацав. Я кажу, ти наклацав, він каже, не я. І його настільки от прибило на півдня, що я йому не повірив, що я от після того, в мене вже такого нема. Тобто я стараюсь, потім я пробую знайти, краще знайти, доказати, що ну дивись, брехав чи не брехав. Ну якщо не можеш доказати, краще не робити, бо вони дійсно, вони, ці діти, вони дуже травмуються. У них все вже дуже, ми його називаємо тонка натура. От оці тонкі натури, мені здається, це зараз такі діти просто через це. Більшість дітей, вони такі, сучасні діти такі. І ви знаєте, дуже робимо багато помилок. Ми стараємося дати своїм дітям все те, чого не мали ми. Так. Тобто ми буквально заповнюємо їхні дозвілля. Ми їм пропонуємо все. Ми не вчимо їх самим шукати шляхи отримання задоволення через організацію самі свого дозвілля. І відповідно оце час швидкий, він летить час. Всі працюють, всі зайняті, і нам не вистачає часу на це спілкування. І ми стараємося, з одної сторони, це ніби відкупитися від дитини. Так, ось тобі телефон, от там я тобі накачав ігри, сиди грайся.
Ну, я тим часом роблю свою роботу. Тобто ми вивільняємо час для того, для себе, щоб, наприклад, зробити свою роботу, але одночасно цим часом ми забираємо цей час від своїх дітей. І ви правильно сказали, до тих пір, доки ви не розберетеся, я тобі вірю. Але, напевне, щось таке було, ну, скажи чесно, напевне, десь там, може, ти випадково це зробив. І якщо ви таким чином будете говорити, так подивиться і скаже, ти знаєш, та я не хотів, я спробував, воно вийшло, я там налякався, боявся, що ти будеш сваритися, тому я сказав, що це не я. Тобто домовитися можна, але це, знову ж, ступінь вашої довіри. Чим більше ви спілкуєтеся з дитиною, тим кращий результат, тим більший ступінь довіри. Тим менше маєте проблем. Скажіть, є ще такий синдром гіперактивності, синдром порушення уваги та є інші розлади в дітей. Це одні з найпоширеніших проблем серед дітей. Як продовжувати лікування тим дітям, які і до війни знаходилися на медичних препаратах? Цих медичних препаратів зараз стало явно менше через війну. Наскільки це зашкодить дітям, якщо вони перестануть лікуватися? Синдром гіперактивності і порушення уваги, він завжди був. Такі діти були. Не так багато цих дітей є, як про них говорять. Наукові дослідження проводяться. То, що все скидають до синдрому гіперактивності і порушення уваги, воно не все є насправді цим. Просто треба просто глибоко розбиратися. І легше написати, наприклад, діагноз СДВГ, чим розбиратися, чому в цієї дитини така чи інша поведінка. Насправді, самих СДВГ не настільки багато. Стосовно лікування СДВГ, так, не всі ці діти отримують складне лікування, тобто ті препарати метілфенідату, які по протоколах лікування мають отримувати. Багато батьків відмовляються від цих препаратів. Тобто вони тримають там звичайну седативу, доступні препарати, наприклад, маленькі дози антидепресантів іноді, маленькі дози антипсихотиків, коли потрібно. Якщо брати сьогоднішній час складний військовий, практично в кожній аптеці ми можемо знайти хоча б мінімум тих препаратів, якими може скористатися лікар для стабілізації стану дитини. Стосовно тих препаратів, які ми говоримо, метілфенідат, це спеціальні препарати, так, з ними є проблема. Але вихід шукається як? Через друзів, через знайомих, через волонтерів, хто є за кордоном. Просто дається інформація і передають на протязі тижня, на протязі 2-3 днів препарати передають. Більшість цих батьків, вони мали запас. Тому що, знаючи, що цей препарат їм може доставити раз в 2 місяці в аптеку, вони старалися зробити собі цей запас цього препарата. Був частину держава поставляла, тобто за рецептами лікаря ці препарати можна було отримати, але ця програма діяла більше в великих містах. Тому там більше і призначення цих препаратів були. У нас є чим замінити на певний період, якщо батьки згоджуються. Якщо батьки не згоджуються і препарату немає, вони змушені будуть замінити, якщо дитина буде цього потребувати. Тобто допомогу по-любому діти отримують у лікаря-психіатра. От дивіться, ми говоримо вже про дітей, яких фактично вже там є діагноз і знають, чим лікувати і як. А є ситуації, коли батьки думають, що дитина просто неслухняна, ну це дитина, переросте. Скажіть, вчителів, вихователів в садочках, їх вчать розрізняти от якраз розлад від просто якоїсь банальної поведінки? Напевне, психологи проводять семінари в школах, вони розказують про таких дітей. Але якщо вчитель з власного досвіду не стикнувся з такою дитиною, тобто не бачив, він не зверне уваги. Він подумав, що це просто дитина з поганою поведінкою. Тобто дитина, яка не хоче слухати, що це є хуліган, там, який дезадаптований. Або це є та сім'я, яка не приділяє дитині уваги. І в останню чергу вони подумають про те, що це є порушення психічного розвитку. Тоді ж вони звертаються до психолога. Ну, школи ж мають психологи. Знаєте, як за круглим столом обговорюється, от в мене є там такий Петя, у мене там є такий Коля, от в мене там є такий Ваня. А ти кажеш, слухай, так покажи ж мені. І зразу вже, коли така співбесіда пішла, психолог подивилася, вона вже починає пояснювати батькам. І в тому випадку, коли батьки працюють з психологом на ранніх етапах, є легкі СДВГ, які дійсно можна коригувати лише з психологом. Як батьки згоджуються на допомогу, є результат. Якщо ж це складні порушення, у нас бувають як легкі, помірні, важкі. Тобто, якщо це помірні і важкі,
От тоді вже психолог каже, та ви знаєте, все-таки йдіть, до невролога йдіть, до психіатра йдіть. Тобто відправляють вже до спеціалістів. Якщо невролог подивився, почав лікування, бачив щось дете, та лучше я відправлю до психіатра. Тобто попадають в поле зору дитячого психіатра такі діти, вже пройшовши певний етап. Не зразу. Тому що і батьки не настроєні на цей діагноз, і оточення мало про нього знає. От, до речі, на рахунок батьків, от просто в мене є, скажімо так, особиста ситуація, коли і видно, що дитині потрібно, що є певне відхилення. Тобто дитина ніби нормальна, все, але є і відгуки від дітей, є різні ситуації. Я просто не хочу так заглиблюватися. Mm. А от батьки кажуть, що це все нормально. Скажіть, як тоді діяти? Коли батьків переконати. Тут треба дивитися ситуацію, тому що є два варіанти ситуації. В колективі дитина одна, а вдома зовсім друга. І в колективі кажуть, що все погано, а вдома кажуть, він себе абсолютно прекрасно веде, все добре. Тобто в даному випадку це не йдеться про СДВГ. Це йдеться про те, що, можливо, в колективі є ситуація, яка є патологічною, яка є травматичною для цієї дитини. Тому він так в цій ситуації реагує. А вдома він є і спокійний, і слухняний, і все в нього виходить. Тобто, якщо ми говоримо про те СДВГ, то це дитина кругом однакова. Дитина однакова вдома, в садочку, від народження, в школі, на вулиці, у сусіда, у друзів, у родичів. І вона постійно однакова. Вона постійно поганою поведінкою розтроможена кругом. І її не можеш зібрати докупи, її не можеш переключити, її не можеш чимось зацікавитися. Це, якщо б ви бачили дитину з ДВГ, я вам скажу так, що в мене, коли в кабінеті батько, мама, я, медсестра, ми четверо ловимо все, що ця дитина за секунду хватає з стола, перекидає, перевертає. Вона в секунду під столом, в секунду під кушеткою, то на кушетки, то вона вже вилазить на стіл, то вона на кріслі, то вона вже в мене за спиною, то вона вже в моїй сумці щось перевертає. Тобто оце СДВГ. І він такий кругом. Він такий вдома, він такий на вулиці, він такий кругом. Розклад просто інший. От, наприклад, це спокійна дитина, але просто є питання по поведінці, є питання по тому, що дитина говорить, але батьки кажуть, ну і що, нічого такого. Ну, в нас є межі і в нас є норма поведінки. І якщо дитина є небезпечною для оточення, для інших дітей, якщо її дії причиняють шкоду комусь або можуть причинити шкоду, в цьому випадку є можливість звернення адміністрації дитячого закладу, де перебуває дитина, до батьків офіційно. Далі є можливість звернення до опікунських структур, до опікунської ради. І в деяких випадках це може бути, коли вже нанесена шкода, звернення батьків до правоохоронних органів. І в тому випадку не реагувати батьки вже не зможуть. Але це пройти треба ці всі кроки. Угу. Тому, коли батькам про це розказують, вони згоджуються нарешті показати дитину спеціалісту. Чи психологу, чи неврологу, чи психіатру. Но це батькам треба пояснити про те. Наша ж освіта юридична в людей досить на низькому рівні. І вони не розуміють, що вони будуть нести відповідальність. І вони не розуміють про те, що до них можуть бути прийняті певні міри, адміністративні міри. Дивіться, до війни була така, ну скажімо так, не те, щоб мода, але такий був мейнстрім, коли всі батьки намагалися зайняти дітей максимально, тобто, щоб не було часу займатися дурницями. Тобто, в нього там понеділок, середа, п'ятниця один гурток, вівторок, четвер, другий, тут школа. Тобто, ну, вони займали на 110% батьки. Зараз у зв'язку з війною, знову ж таки, це вже стало важче, але дітей все одно намагаються знову чимось зайняти. Скажіть, чи не позначається відсутність вільного часу в дітей на психіці? Як розумієте, як незавантаження, так і перевантаження, воно не є для дитячої психіки нормальним. Батьки повинні розуміти, наскільки їхня дитина розвинута фізично, наскільки вона стійка психоемоційно і які навантаження вона може витримати. Для прикладу, навожу приклад. Привели дівчинку. Таке гарне дівчатко з такими великими голубими очима, з темними синяками попід очі, блідо такого зеленуватого кольору шкіра, і сидить, і дивиться на годинник, і дивиться на годинник. Я кажу, що ж ти дивишся на той годинник? Кажу, ми тільки з тобою 20 хвилин розмовляємо. Ви що, в мене через 20 хвилин музика.
Мама, ми не встигаємо на музику. Мама, ми не встигаємо на музику. Тобто, я кажу, а ще куди ти ходиш? Ну, от я перед тим, як прийти до вас, прийшла з англійської, тобто це я між англійською і музикою, це ми забігли до вас. Але ми не встигаємо, мама, ми не встигнемо добігти до школи до музики. Я кажу, добре, а куди ти ще ходиш? У мене ще малювання, у мене ще танці, у мене ще хіп-хоп. Я кажу, так це ж теж танці, це інші танці. Це дитина, якій 8 років. Я кажу, а ще куди тебе водять? Вони не водять, але я просилася, я хочу на самооборону. Я кажу, так в тебе ж не годин не вистачає. А вона каже, так в мене ще ж субота є вільна. І я розумію, що в даному випадку, якщо ми цю дитину почнемо обмежувати, ми не отримуємо позитивного результату. Вона буде казати, нащо, мені це подобається. Можливо, в такому темпі вона пробуде один рік, два, а далі вона сама вибере те, що вона хоче. І вона чітко заявить батькам, що це я буду займатися, це я не буду займатися. Незважаючи на те, видно, що та йде перевтома, тому що вона не має часу погуляти. Вона ще приходить додому вчити уроки, це перевантаження. Я пояснила, давай-ка ми тобі на якийсь певний період на місяць зробимо обмеження. І ти подивишся, чи тобі краще, чи тобі гірше. От ти почала жалітися, що тебе болить голова. Тобто оця скарга болить голова у дитини, і вона її не пов'язує з тим, що в неї йде перевантаження. Тому що вона активна, тобто вона така йде емоційна дуже. І вона поки ще все це встигає. Але перший дзвіночок болить голова про те, що це вже перевантаження йде. Тут домовлятися треба. Давай ми щось трошки не походимо, давай ми щось перенесемо, а давай ми далі подивимося, якщо ти будеш справлятися, ти будеш гарно почувати, ти будеш цим займатися. Інший варіант, коли це нав'язують батьки. В цьому випадку оці всі скарги у дитини будуть йти швидше. Тому що це є скарга, це є внутрішній протест дитини і бажання уникнути того, що йому не подобається або неприємне. І тоді скарги, одна скарга, потім друга скарга, третя скарга, четверта. Батьки звертаються до лікаря, і лікар каже, ви знаєте що, давайте перестаньте, зробіть перше, друге, третє. У вас так забагато. У вас є школа, лишіть ще, що ти любиш, що більше подобається, вибираємо. Батьки хочуть англійську. Ну, дитина не хоче англійську, дитина в школі ледве встигає. Тобто додаткове навантаження, воно не принесе йому покращення успішності, воно наоборот його ще більше виб'є. Давайте ми поки що англійську відкладемо, вона є не основна. Він буде в 5-6 класі, він зрозуміє, потрібно додаткові заняття чи не потрібно, поки йому хватить шкільної програми. Спорт, чим ти займаєшся? Футболом. Від футболу відказуємося? О, ні, від футболу не відказуюся ні за що. Залишіть йому футбол. Тобто лишіть два. Що любиш? Малювати чи ходити в школі на танці? Ні, я малювати люблю. Ходи на малювання. Активності вистачає на футболі, можна обійтися без танців. Тобто тут же чітко лікар ставить рамки і батькам обмеження. І буває такий період, що пройшовши цей період, батьки бачать, наскільки дитина міняється. Тобто успішність в школі росте, скарг стає менше, в футболі він пішов вверх, тренер його хвалить, в художній школі вчитель ним задоволений, питається, навіщо догрожати ще, як нам вже так всього вистачає. Ну так. Зараз мами просто хочуть різноманітними техніками раннього розвитку зробити вже з дитини супердитину. Це тобто, що в 3 роки вже дитина має читати, розрізняти і так далі. Тобто ми самі стикнулися з таким, коли нам розказували, що там в 3 роки дитина повинна вже говорити. Та от, наприклад, ми категорично не сприймали. У мене, наприклад, таке було відношення на все свій час. Тобто прийде час, ніхто не каже, що дитиною не треба займатися. От, тобто прийде час говорити, він буде говорити, але є батьки, які от прям в 3 роки все, якщо от в 4 не буде докторської дисертації, то в 5 мені ця дитина вже не треба, треба робити другу. Я скажу так, що психіка дитини, вона має етапи дозрівання. І ці етапи дозрівання стимулювати значно не потрібно. Тому що можна дестимулюватися до серйозної проблеми. Кажу, 5 років був геній, а в 10 років ідіот. Тому, розумієте, як нервова система, вона настільки, вона настільки така лабільна, що вона може дати як генія, так і може дати йому протилежну протилежну особистість. І не завжди дитяча психіка може це все витримати. Вона має свої етапи дозрівання, вона має свій період, коли хто що має робити. Наприклад, не може місячна дитина ходити. Тобто, якщо показують, що дитина стоїть і дитина робить кроки місяць, це називається синдром автоматичної ходьби. Тобто, в даному випадку, це не синдром, а симптом. Це є правильно, це є автоматична хода, але це не є справжня хода. Тобто, дитина має піти тоді, коли в неї сформується правильне положення хребта, коли дитини окріпнуть м'язи, коли дитина пройде всі етапи.
тримання голівки, тримання спинки, попереку, ставання на ноги, сповзання на ноги, і тоді буде формуватися хода. Тобто, по цьому принципу не потрібно стимулювати і психіку. Це я сказала за фізичне тіло. Психіка теж має свої етапи дозрівання. Так, дитина має спочатку гуліти, потім лепетати, потім мають появлятися слова. По нормам, ну, логопедів свої норми, психіатрів свої норми, 6-8 слів до року – це вважається нормою. Які це слова? Ба, ма, ля, баба, там, мама, па-па-па-па-па – це вважається дитина за слово. Хоча б один матюк має бути. Тато трохи зарано. Тобто це є нормальний розвиток. Якщо в дитини цього немає, але дитина емоційно розвивається гарно, контакт хороший, вона слідкує за вами, вона все робить, вона повторяє, вона наслідує, вона щось лепече без перестанку, не треба бити тривогу. Від року до двох в дитини має появитися фразове мовлення, це по нормативах. Але сьогоднішній час показує, що це якраз оті норми, які були раніше, вони не діють. Тобто, як? Вони діють, але вони діють, наприклад, в одному випадку з 10. Що дитина розвивається так, як вона мала розвиватися якраз в мовленевому розвитку і психічному розвитку. Але чомусь останні роки затримки мовлення в дітей пішли. Але вона звертає увагу тоді, коли ця затримка більша, ніж на 6 місяців від фізіологічного віку. Далі, вона звертає увагу на себе тоді, коли кроми затримки мовлення, в дитини порушується поведінка і комунікація, тому що це може бути хвороба, це може бути дитячий аутизм. А якщо в дитини емоції гарні, обніматися, цілуватися, біжить на руки, лізе за носа вас, дьоргає, вуха вам палочки пхає, маминою помадою вас розмальовує, але при цьому говорить тільки «а-бля-бля-бля», повірте мені, мова буде. І можна просто проконсультуватися з лікарем, поспостерігати, проводити ігри з розвитку мовлення з дитиною. Ну, ці ігри мають складати до півгодини на день, разом сукупно зібрані, тому що там по 5, по 6 хвилин, 4-5 разів, там, до 6 разів на день. І цього для дитини, для нормального розвитку хватить. Ваші емоції, ваша любов, ваш відпочинок, наслідування ваших рухів, гра з м'ячиком, гра, наприклад, з якимись предметами, дитина розвиватися буде. Тому тут потреби стимулювати нема. Якщо лікар бачить, що це затримка, вона не важка, наприклад, але дитині потрібно щось допомогти. Це назначаються легкі препарати, там, вітаміни, тому що може бути недостаток вітамінів давати, це можуть бути препарати, які містять йод, мікроелемент, тому що може нехватка йоду бути, вона теж може стормозити на деякий період. Далі треба дивитися сімейний тип. Ну, якщо батько почав говорити в 3 роки, якщо мама почала говорити пізно в 3 роки, ну, це я все говорю про звичайний, нормальний психоемоційний розвиток дитини. То в цьому випадку мовлення може початися пізніше, воно буде розвиватися. Ну, контроль повинен бути, якщо це відставання йде більше, ніж на 6 місяців. Діти вундеркінди – це нормально чи це відхилення? От яке ваше вставлення? Та, напевне, знаєте, як в нас в житті, ми ж не знаємо, що є норма, а що є патологія. Ми вибираємо золотий стандарт середину. А середина, вона ж як має? Вона має бути і більше з плюсом, і більше з мінусом. Тобто, я вважаю, що це є норма, як діти з високим інтелектом, так і діти з низьким інтелектом. І я скажу, що за 30 років роботи прошарок дітей, якщо розібрати там генії, ну, давайте з високим інтелектом, середнім інтелектом і з низьким інтелектом, цей прошарок почав мінятися. Якщо раніше діти з високим інтелектом складали, там, наприклад, 3-5%, то середнім інтелектом це було відсотків 80-85. І до 20% це були діти зі зниженням інтелекту. Це так умовно. Тобто, якщо брати по регіонах, він від 6-7 до 20% міг бути. В промислових районах це було набагато вище. Можливо, все-таки вплив прогресу і різних чинників хімічних. То поступово, оце коли середнячки, як ми їх називали, їх було багато, їх почало ставати мало. Почали ставати діти більш такі з високим інтелектом, відповідно, зріс показник не набагато, там відсотків на 3-4 діти з поганим інтелектом, або, давай сказати, з затримками інтелекту чи з відставанням розвитку. І відповідно зменшився цей прошарочок середнячків. Оце, що зараз воно кидається в очі. Тобто починається, знаєте, так, прогрес ділить. Прогрес дає
такий поштовх до високого інтелекту і до низького інтелекту. Я скажу одну фразу, коли сказав мій один професор, колега, ми платимо за прогрес. Тобто нашими дітьми ми платимо за прогрес. Цю фразу він сказав з приводу дитячого аутизму. Тобто, чим більш прогресивно розвинута країна, тим більше народжується дітей аутистичних. Чому? Питання, чому народжується, я скажу, кожне нове покоління, воно яке? Воно автоматизоване. Тобто ми отримуємо нові якісь спеціальності, ми отримуємо новий доступ до техніки, ми більше користуємося цією технікою, чи ми користувалися раніше звичайними нашими навиками. І давайте для прикладу я поясню. Коли ви читаєте книжку, так, звичайну книжку берете, у вас працює тактильна стимуляція, ви моторика пальчиків розробляєте, мова на кінчиках пальчиків у дитини. Тобто ви стимулюєте вже розвиток мовлення. А раніше як було? От тобі книжечку дитина полистай, а зараз що книжечка? Планшет листай. А оця тактильна стимуляція, вона стимулює різні зони мозку. Книжка – це працює лоб і скронева ділянка мозку. А коли ви це робите через гаджет, це працює потилична доля мозку. І відповідно дозрівання мозку йде не таким чином, як воно повинно бути від природи. Якщо ви менше з гаджетами, а більше з природою, ви відчуваєте, що трава така на дотик, земля така на дотик, пісок на дотик такий, на смак ще інший, кора дерева на смак така, на дотик така, клей з вишні на дотик такий, на смак такий, подобається, не подобається, це вже інша річ. Ви подивіться, спитайте сьогоднішніх дітей, хто з них знає, що таке клей з вишні. І що його можна жувати замість жуйки. Тобто, розумієте, ми заміняємо те, що було природнє, багато синтетичними матеріалами. Ми заміняємо природні іграшки, які раніше були дерев'яні. Ви візьміть, для прикладу, дерев'яні кубики в руки, закрийте очі і зрозумійте, як вам приємно їх тримати в руках. Так? І візьміть пластмасовий кубик. Чи у вас таке буде відчуття? Так, ми заміняємо якихось силіконовими, приємними на дотик, але це все рівно є не природній матеріал. Тобто органи чуттів, вони закладені так, що все, що природнє, нам ближче. І відповідно зони мозку розвиваються інші. І відповідно гармонійний розвиток йде. А коли ми працюємо з гаджетами, неживими предметами, більш все-таки дисгармонія це відчувається. І от плата за прогрес те, що ми чим більше ми звертаємо увагу на якісь досягнення, тим більше ми думаємо, що та дитина, яка, наприклад, в 6 років сидить і грається совочком там в землі, що вона вже відстає в розвитку, бо мій в 6 років вже читає, букви складає і піраміду Хеопса, розказує всю династію Чингісхана, всю династію фараонів, він це все знає на пам'ять. Але одне питання, наскільки ця дитина далі адаптується в суспільстві, так, коли йому прийдеться самому за себе, наприклад, попіклуватися. Тобто, в нас виникає отакий, знаєте, розрив, що я геній, але я не можу зав'язати шнурки. Тоді для збалансованості на 3 місяці на літні канікули до бабушки в село однозначно. Красота! Це саме краще. І зараз, оскільки зараз погода сприяє цьому, і так як ви кажете, що максимально треба тактильно працювати з природою, тому кам'янчанам і людям, які вимушено переселені до нашої громади, будь ласка, виходьте на вулицю, йдіть в парки, трогайте листочки, беріть дітей, беріть своїх тваринок і трошечки дихайте повітрям і розвивайтеся, крім інтелектуально, розвивайтеся ще фізично. Пані Лілія, ми вам дуже дякуємо. І останнє запитання буде для вас. Скажіть, як психіатр справляється зі стресом? Дуже просто. Коли виходжу за двері кабінету, стараюся звернути увагу на все, що відбувається навколо мене. Тобто я не хочу брати телефон в руки, я хочу подивитися, яке небо, якого воно кольору, і отримати задоволення від того, якого воно кольору. Чи воно синє, чи воно сіре. Я стараюся отримати задоволення від любого кольору. Я стараюся подивитися на ті самі дерева, які починають розквітати. Думаю, Господі Боже, яке природа придумала. Така біда, війна йде кругом. Ну, а це радує. Природа бере своє, в неї свої правила, в неї свої режими. І, відповідно, ми люди повинні теж цим правилам слідувати. І це саме головне для того, щоб зберігати свою психіку. Друге, що ти розумієш, що є ті, кому ти можеш допомогти. І третє, що в мене є рідні,
які залежать від мене. Тобто загальна підтримка, допомога, відволікання – оце саме головне, що тримає твою психіку стабільною, рівною і максимально здатною до подальшої роботи. Супер, дякую вам. Бережіть своє психічне здоров'я, бережіть один одного та до зустрічі на телеканалі СОС. Все буде Україна, слава Україні! Героям слава!